Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Електронний сервіс для оформлення пенсій презентували сьогодні в Тернополі. У Збаражі волонтери проєкту «Будуємо країну разом» добудовують будинок багатодітної сім'ї та завершують утеплення житла учасника бойових дій на сході України. Прогулянкою на теплоході завершили 10-денне перебування на Тернопільщині діти з малозабезпечених та багатодітних сімей Херсонської області. Електронний сервіс для оформлення пенсії в один дотик презентували сьогодні в Головному управлінні Пенсійного фонду Тернопільської області. За допомогою цього веб-порталу пенсіонери, не виходячи з дому, зможуть подати документи для отримання пенсії. Як працює електронний сервіс, дізнавалася Наталія Бельзецька. Пенсіонерка Людмила Милимука на пенсії більше 12 років. Коли жінка оформляла пенсію, стояла в чергах у пенсійному фонді. Я приносила документи, про свій стаж давала всі довідки. Пенсійний фонд перевіряв, посилав запит в ті місця, де я працювала. І це зайняло час, відповідний час зайняло. Якби я давала дані свої через інтернет, і вони через інтернет робили запити, це було б набагато легше і скоріше. Для того, щоб оформити пенсію через сервіс, потрібно виготовити електронний підпис, каже начальник управління інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду області Олександр Томчук. Електронний цифровий підпис людина може отримати як дистанційно, так і особисто звернувшись до акредитаційних центрів сертифікації ключів. З другого боку, ця послуга може бути як платна, так і безкоштовна. Для того, щоб його отримати, наприклад, це є банківські установи, якщо ви є абонентом того банку, то вам достатньо зайти в свій персональний кабінет того банку, нажавши відповідні комбінації клавіш, ви зможете отримати таку послугу і отримати собі зразу на комп'ютер електронний цифровий підпис. Після отримання електронного підпису потрібно зареєструватися на сайті Пенсійного фонду. Як це зробити, показує заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду області Володимир Івахов. В даному випадку, оскільки, я кажу, нам необхідний електронний цифровий підпис на сьогоднішній день для входу і подання заяви, входимо за допомогою електронного цифрового підпису. Бажаємо увійти як фізична особа, вибираємо акредитований центр сертифікації ключів. Це досить великий перелік, тут випадає перелік цих центрів. Відповідно, вибираємо той центр, який нам видав ключ. Відповідно, далі обираємо стандартна процедура, хто знайомий з електронними цифровими підписами, вибираємо файл ключа, відповідно, вводимо пароль і вхід. За словами Володимира Івахова, після оформлення заявки на пенсію людина зможе відслідковувати стан її розгляду. Людина завжди в режимі реального часу зможе відслідковувати фактично стан розгляду свого звернення. Також у пенсійному фонді планують запустити електронну чергу для пенсіонерів. Ми плануємо в цьому році, чи може наступний рік, запровадити електронну чергу в місті Тернополі, тому що тут у нас великий наплив пенсіонерів, щоб пенсіонери не стояли у нас в черзі і могли прийти, і якісно наші спеціалісти їх обслужити. Наталя Бельзецька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Веб-портал для оформлення пенсії в Україні запрацював 9 серпня. Мобільну версію, за словами Олександра Томчука, планують запустити через місяць. Послуга є безкоштовною. Скільки людей в області вже скористалося нею, в обласному управлінні наразі не знають, каже Володимир Івахов. 30-річний велосипедист Віктор Хаблюк, якого сьогодні в Тернополі збив автомобіль, зараз перебуває в тернопільській лікарні швидкої допомоги. Його прооперували, повідомив черговий травматолог цієї лікарні Андрій Обаранчук. Аварія сталася сьогодні о 9-й ранку на перехресті вулиць Танцорова-Шашкевича поблизу старої піцерії. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, поліцейські розшукують водійку автомобіля Opel Insignia кольору мокрий асфальт, яка втекла з місця ДТП. Ми знаходимося у лікарні швидкої допомоги біля травматологічного відділення, де перебуває 30-річний чоловік, якого о 9-й ранку збив автомобіль. Травмований велосипедист Віктор Хаблюк розповів, як трапилася аварія.
В'їхав на роботу від готелю «Тернопіль» як до Орнави вниз по головній дорозі. Зі правої сторони дівчина на «Опель Інсигні» не пропустила. Мене відкинуло на тротуар. Я тоді якби фасад будинку рульом і потім впав. Вона втекла, не зупинилася, поїхала далі. Черговий травматолог Тернопільської лікарні швидкої допомоги Андрій Оберанчук розповів, які травми отримав велосипедист. На даний момент хворого є поєднана травма, відкритий перелом кісток правої гомілки, множинні садна, закрита черепно-мозкова травма. У ретному порядку після підготовки проведена хірургічна обробка, фіксація перелому, перший етап лікування апаратом зовнішньої фіксації. Далі ми проводимо підготовку до наступного завершаючого етапу, це десь приблизно лікування 12-14 днів до наступного етапу. І плюс вже ще одне операційне лікування, вже остаточна фіксація перелому. Наталя Бельзецька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, поліцейські взяли відео з камер спостереження. Зараз вони опитують свідків ДТП. Інформацію про наїзд поїзда на 25-річного чоловіка в Теребовлі поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Аварія сталася вчора о 22:18 на першій колії залізничної станції Теребовля. З черепно-мозковою травмою та травмою грудної клітки чоловіка доставили до Теребовлянської центральної районної лікарні, повідомив директор цієї лікарні Михайло Некеруй. За його словами, медики надали необхідну допомогу. Близько півночі чоловік помер. На місце події виїжджала слідча оперативна група, яка встановила, що потерпілим виявився житель міста Теребовля 1994 року народження. Цей чоловік переходив колію поблизу залізничної станції, а в цей час рухався поїзд, який слідував маршрутом Київ-Рахів. Люди, які стояли на станції, намагалися попередити цього чоловіка, але, на жаль, він знаходився в навушниках та не побачив і не почув того, що рухається поїзд. В результаті чого поїзд зачепив цього чоловіка, протягнув близько 7 метрів, і цей чоловік отримав такі тілесні ушкодження, від яких помер вже перебуваючи у лікарні, куди його було доправлено. Під час зіткнення машиніст потягу застосував екстрене гальмування, але, на жаль, він не зміг втримати цей поїзд і сталося зіткнення з цим чоловіком. Частина 3 статті 276 Кримінального кодексу України – це порушення працівником залізничного транспорту правил безпеки руху, що спричинило смерть. Передбачає ув'язнення від 7 до 12 років. Наші кореспонденти телефонували до працівників залізничної станції Теребовля. Там на дзвінки не відповідають. У Збаражі волонтери культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» добудовують будинок багатодітної сім'ї та завершують утеплення житла учасника бойових дій на сході України. Також вони облаштовують територію для вуличної сцени на подвір'ї місцевої школи. Розпочали ці роботи 5 серпня, повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 70 волонтерів та 20 жителів Збаража. Подробиці у сюжеті Богдана Буденчука. Це подвір'я учасника бойових дій на сході України Андрія Драпала. Тут 5 волонтерів завершують утеплювати будинок. Зараз запінюємо, утепляємо. Потім ще трошки роботи лишилося, вже можна сказати, до фініша йдемо. Я вдячний, що є така організація БУР волонтерська. На утеплення волонтери витратили 20 тисяч гривень, повідомив адміністратор будівельного напрямку Ігор Мосевич. На цьому об'єкті ми збили штукатурку, зараз утеплили пінопластом, дублюємо і будемо перетягати клеєм. До будинку багатодітної сім'ї Володимира та Анжели Чубарів волонтери добудовують кімнату площею 21 квадратний метр. На даній локації сьогодні працює 6 волонтерів. Так добудова виглядала 5 серпня, коли волонтери розпочали над нею роботу. Вартість добудови – 25 тисяч гривень, повідомила Марина Балака. Ми зараз добудовуємо ще одне приміщення, будемо крити його дахом, шпаклюємо, мастимо все, як має бути. У нас 2 кімнатки, а так буде ще на 2 більше, правда? Дітям буде більше місця, бо у нас проживає 6, 3 дорослих і 3 дітей. Їм, я думаю, буде
теж набагато краще, ніж в одній кімнаті всім разом. Ця територія з Баразької школи. Волонтер з Тернополя Тарас Сарамага виносить бордюри з території, де має знаходитися вулична сцена. Тут було повністю хащі. Тобто, по суті, перший етап роботи – це ми скошували всю траву. Другий етап – ми здіймали ці бордюри. А після того трактор просто все це прирівняв. І, по суті, зараз ось така локація. Після того тут будуть заливати бетон. І потім будуть влаштовувати вже лавочки, а потім вже фінальний етап. Я, скоріше так догадуюсь, буде вже фінальна сцена. На літній сцені планують встановити 80 лавок на 600 місць. На даний момент волонтери виготовили 40 лавок, які зберігаються в школі. Повідомила адміністратор проєкту Марія Балака. Одна лавка коштує 1000 гривень. На них було витрачено 40 тисяч гривень. От деякі кошти були залучені з місцевого бюджету, деякі кошти були надані Львівської освітньої фундації, тобто нашим проектом «Будуємо Україну разом». Тиждень ми малювали перший тиждень, на другий тиждень вже ми покрутили їх. То ми десь витратили сумарно 7 робочих повних днів 6-годинних. Координатор проєкту «Будуємо Україну разом» у Збаражі Марія Багрій показує проєкт сцени. Його розробили інженер-проектант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик. Загальна вартість сцени 500 тисяч гривень. Будувати її планують за 2 роки. Кошторис сцени, то він становить 500 тисяч. Ці кошти плануємо акумулювати за рахунок як громадськості, як місцевих підприємців, так і бюджету міста і району. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всього на проєкт у Збаражі, каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту виділило 160 тисяч гривень, Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч. І волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у Збаражі, зібрали близько 40 тисяч гривень. «Будуємо Україну разом» – це програма благодійної організації Львівська освітня фундація, яка допомагає відновлювати будинки сім'ям, які не мають на це коштів. Організацію заснували у 2014 році під час благодійної акції, коли відновлювали будинки, зруйновані під час війни на сході України. Зараз волонтери організації працюють по всій Україні, повідомила Марина Балака. Прогулянкою на теплоході завершила 10-денне перебування на Тернопільщині 51 дитина з малозабезпечених і багатодітних сімей Херсонської області. Сьогодні хлопці та дівчата повернуться додому. З ними поспілкувалася Анжела Шова. Одинадцятикласниці з Асканії Нової Каріна Простова та Яна Гринівецька розповіли – у Тернополі вперше. Ми коли приїхали до Тернополя, ми зовсім не знали, куди ми потрапимо і що ми будемо робити. Це було дуже несподівано, коли ми потрапили в таке чудове місце. І враження дуже приємне. Вид чудовий. Мені дуже подобається. Заворожує око. В деяких дітях немає можливості побувати в таких місцях. А от така можливість дає дітям побувати в різних містах та лагерях, пансіонатах. Ми провели тут дуже гарний час, і якщо ви хочете бачити 51 щасливу дитину, то вона зараз знаходиться саме на цьому пароплавчику. Діти щасливі, задоволені, ми гарно відпочивали. Протягом 10 днів у нас було безліч екскурсій, про нас дуже гарно і добре піклувалися. Під час 20-хвилинної мандрівки Тернопільським озером на теплоході діти спілкувалися, фотографувались. Виконуючий обов'язки начальника управління сім'ї та молоді обласної державної адміністрації Арсен Ляхоцький розповів про програму обміну дітьми Сходу та Заходу. Почалося це з 2017 року, з запрошення Херсонської області наших дітей-учасників АТО. Ми запросили їхніх і вже третій рік отак обмінюємось. Наші діти перебувають там, 51, і їхні тут. За час цієї обміної програми вже по 150 дітей відпочили там і там, з інших областей. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. 12 дітей віком 10-14 років сьогодні завершили навчання в літньому IT-таборі «Неповного дня». Він тривав з 5 серпня в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Школярі протягом 10 днів з 11 до 15 години вчили основи інформатики, графічного дизайну та веб-програмування. Сьогодні був останній день навчання.
Ми вивчали, як створювати векторні зображення різних елементів, створювали фрукти, також персонажів різних, робота, літачка. Також створювали анімацію в програмі Krita і використовували програму Inkscape векторну. Я отримала цей сертифікат. І мені тут дуже сподобалось, коли ми робили векторні зображення, робили роботів, кораблі, драконів. IT-табір неповного дня у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді проводять втретє, повідомила тренер Наталя Далявська. За її словами, вперше IT-табір організували в січні цього року. Наступний проведуть взимку на шкільних канікулах. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.